Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотована. Актуальніші новини 3 березня підготували журналісти «Чернівецького репортера». Далі про головні події докладніше. Скандал у міській стоматологічній поліклініці. Буковинські прикордонники перекрили канал контрабанди через кордон. У краєзнавчому музеї справжнє фіалкове містечко. Скандал у міській стоматологічній поліклініці. Деякі працівники цієї комунальної установи вважають, що їхні права хочуть максимально обмежити. Чи справді це так, намагались з'ясувати наші кореспонденти. До «Чернівецького репортера» звернулись медики міської стоматологічної поліклініки. Вони запевняли, що деякі працівники цієї комунальної установи зазнають утисків. І аби цього не відбувалось, прохали журналістів прийти на профспілкову конференцію, на якій, за їхніми словами, мало відбутись затвердження колективного договору. Вже з перших хвилин ми переконали, що тут і справді хочуть максимально обмежити права людини. Голова профспілки міської стоматологічної поліклініки вимагає, щоб журналісти покинули комунальну установу, хоча немає на те жодного права. І навіть проводить голосування. Ставлю на голосування. Хто проти зйомки? Це мало. Більшість проти. Та далеко не всі підтримують його. Частина колективу вимагає, щоб журналісти висвітлили те, що буде відбуватись надалі. Рахуйте. Тільки делегати. Те, щоб ви бачили, хто запросив нас чи як? Ну, зніміть руки, це ж парахон. Раз, два, три, чотири. Нікуди не вийдуть, одні будуть знімати. Профспілкова конференція продовжилась, взаємні докори та суперечки. Частина колективу обурювала, що їм не дали змоги ознайомитись із змістом колективного договору. Пояснення у відповідь звучали різні. Найперше, що це неправда, інша версія, що аби його поширити, нібито бракувало паперу. Я хочу прочитати колективне звернення, показати, що є підписи колективу, що ми хочемо відтермінувати ці збори. І нам делегатам доручено. Я це все поставлю на голосування. Новий колективний договір і ознайомити наш колектив. Ніхто його не бачив в очі. Що ви ставите на голосування? А зараз дивіться. У відповідь голова профспілки запевняв. Ми ці пункти, тобто включаємо їх, потім я в загальному ставлю на голосування. Якщо ви проголосує колектив. Нічого ніхто не приймає. Частина колективу була проти деяких пунктів у новому колективному договорі. Запевняли, що завдяки ним права працівників буде зведено на мінімум, натомість їх побільшує у представників профспілки. З профкомом вже був інцидент, профком виступав ініціатором звільнення профком працівників. Профком виступає ініціатором, читайте чи не законодавство. Ми були головою комісії, яка звільнила 5 чоловік. Це прямо порушення ваших дій. Яке порушення? Тому... Ви юридичний документ покажіть, де яке порушення? Ну, давайте я це... Голосуємо. Давайте це не стосується. У вас якісь претензії до мене? Звісно. Письмовій формі. Бачення у працівників міської стоматологічної поліклініки цього питання було різне, тому суперечки тривали. На голосування і беремо. Повис рук рішать з вами, а ви прийшли. Для чого ви прийшли? Та ж були збори, ми рішали. Які збори були? Ну та нічого не було. Врешті зійшлись на тому, що працівникам комунальної установи нададуть проєкт колективного договору і 10 днів часу, щоб з ним ознайомитись. А ми чекатимемо, бодай, усного пояснення керівника міської стоматологічної поліклініки, чому знімальній групі намагались завадити виконувати свої професійні обов'язки. І нагадаємо, що за перешкоджання роботи журналіста передбачена кримінальна відповідальність. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Що буде, якщо опорний стовп, через який проходить електромережа, напругою у 10 кВ, впаде? Жителі Заставнівського району можуть дізнатися про це вже найближчим часом. Надія Величко продовжить тему.
Неозброєним оком видно, що два стовпи вздовж залізничної колії стоять, м'яко кажучи, похилившись. Вони стоять посеред поля, і коли камерою наблизили зображення, стало зрозуміло, що обидві конструкції прогнили всередині повністю. Депутат, який це побачив, розповів, як шукав відповідальних. Звернувся, звичайно, у РЕМ, Заставнівський наш РЕМ. Вони були, спеціалісти говорили, вони говорять, що це є власність Львівської Железної дороги, да. На що ми дзвонили в Івано-Франківську диспетчерську, говорили там з диспетчером, він сказав, що кошти заплановані були і в 15-му, 14-му, і в всіх роках були, але ніхто нічого не робить. Коли в районі з'явився представник «Укрзалізниці», пан Віктор привіз його безпосередньо до проблемних об'єктів. Той зафільмував і пообіцяв розібратися. Телефонуємо йому безпосередньо на мобільний. Ми з вами розмовляли вчора після обіду. От, і ще відповіді немає, нічого. Я не готовий вам відповісти, коли воно буде зроблено. Фахівці місцевого РЕМу говорять, що максимальне життя обох опор – до зими 2018-го. Тож або їх замінять, або ми дізнаємося, що трапиться у випадку, якщо 10 кВт потрапить на вологу землю. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Виробництво великих партій фальсифікованих алкогольних напоїв у звичайному гаражі у Чернівцях. Оперативники управління захисту економіки ліквідували підпільні цехи та вилучили 10 тонн фальсифікованих алкогольних виробів та 2700 пачок цигарок. Злочинне угрупування займалось незаконним виготовленням підакцизних товарів на території Чернівецької області. Свої виробничі потужності зловмисники розташовували на території гаражного кооперативу у місті Чернівці та у двох житлових будинках. Вироблений фальсифікат відомих брендів розповсюджувався на території Буковини через своїх реалізаторів, приватних підприємців та фізичних осіб. Оперативники управління захисту економіки ліквідували підпільні цехи. Вони вилучили фальсифіковані товари, їхня загальна вартість становить 500 000 гривень. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Прикордонники попередили налагодження постійного каналу контрабанди через україно-румунський кордон. Подвійне дно вантажного автомобіля приховувало 12 ящиків з цигарками. Як їх виявили, дивіться у наступному сюжеті. Фура, яка везла паливну деревину, викликала підозру у прикордонників. І вона виправдалась. Сам транспортний засіб з паливною деревиною прямував з Чернівців до Румунії. В ході огляду вантажівки спільно оглядовою групою під вантажем було виявлені приховані сигарети. Фуру довелося розвантажувати, а коли усі палети з деревиною вийняли, виявили небагато немало – 12 ящиків з цигарками. За попередньою оцінкою, скоріш за все, це була пробна партія переміщення тютюнових виробів через українсько-румунський кордон. Варто сказати, що раніше були випадки виявлення таких транспортних засобів, яких перевозилися від 20 до 30 тисяч пачок сигарет. Тепер 58-річному буковинцю, який був за кермом автомобіля, доведеться давати пояснення правоохоронцям. Крім того, чоловік позбудеться і свого транспортного засобу. Надія Величко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Глибоччині місцевий мешканець на власній присадибній ділянці знайшов артилерійський снаряд часів Першої світової війни. Аби небезпечна знахідка не завдала шкоди нікому, піротехніки знешкодили вибухонебезпечний предмет. Всього з початку року на території Чернівецької області виявлено та знешкоджено фахівцями групи піротехнічних робіт вже 3 вибухонебезпечних предмети. Управління ДСНС України у Чернівецькій області застерігає буковинців для запобігання загибелі чи травмування людей при виявленні підозрілих знахідок дотримуватись правил безпеки. Закликають не торкатись їх руками, а краще відразу огородити предмет підручними засобами яскравих кольорів та повідомити про вибухонебезпечну знахідку за номером 101 або 102. Групи піротехнічних робіт було виявлено, що це артилерійський снаряд Першої світової війни 76-го калібру, який становить загрозу життю та здоров'ю людей. При вибуху даного боєприпасу розвиток осколків досягає до 500 метрів.
Маргарита, Олеся, Емілія – це не просто жіночі імена, а назви особливих квітів – фіалок. У будинку, де росте ця квітка, менше сваряться. Вона допомагає підтримувати мир у сім'ї та вважається символом вічного кохання. У краєзнавчому музеї розквітло справжнє фіалкове містечко. З Івано-Франківщини сюди привезли близько 400 ексклюзивних різновидів цих квітів. На виставці побували і наші кореспонденти. Пані Марія приїхала на виставку живих квітів вперше з Новодністровська і придбала для себе 20 різновидів фіалок. Жінка розповідає, що для неї квіти, як маленькі діти, найпрекрасніші у світі. Мені подарили дві фіалки, і я з тих пір у них влюбилася. А сорта всі різні набрала, котре найкращі. І квіти – це, каже, це моя життя, як діти, так і квіти. Я поки ще лиш початківець. А на вікнах? Буду їх ставити на вікнах, на світлинах. Окрім початківців, на виставку під назвою «Всім жінкам весна дарує» завітали і справжні колекціонери фіалок. Пані Любов розповідає, її дім прикрашає 90 ніжних і милих квіток. А почалось все років 30 тому, коли жінка придбала собі лише декілька рослин. Я вже їм не хочу зраджувати. Стандартних великих у мене є дуже багато. А от оці міні, вони якось так недавно, можна сказати, увійшли саме міні. І вони дуже довго цвітуть. І я шукала, а вони цей раз не привезли, дуже мало. І може щось є таке, яких у мене немає. Так, так, я вже взяла там дві, тут дві міні. На виставці представлено більше 400 сортів фіалок від різних селекціонерів, як з України, так і з-за кордону. Тут є такі назви квіток, як Емілія, Олеся, Маргарита, свадібний букет, красний бархат, розповідає пані Галина, яка представляє клуб фіалки Прикарпаття. Селекціонер, як виводить назву, як виводить новий сорт, він обов'язково змушений дати назву. Фіалочок не можна перекладати, якщо, от, наприклад, за кордону селекціонер, так вона мусить бути по-англійськи, якщо з Росії, мусить бути по-російськи. Жінка також додає, що квітам потрібен особливий догляд. Фіалочки не люблять прямого сонця, їх не можна переливати, не можна їх заливати. Ну і щоб вони гарно цвіли, їх треба пересаджувати два рази на рік у свіжий ґрунт. В середньому ціна однієї квітучої фіалки від 70 гривень. Фахівці розповідають, які квіти припадають найбільш до душі українцям. Дуже люди люблять жовті фіалки і червоні, але жовтих, так як таких, сильно не існує. Немає у фіалочці жовтого пігменту такого сильного. Це новий сорт 2016 року, селекціонер з Вінниці. Бачите, є трошки жовтеньке. Виставка живих квітів «Всім жінкам весна дарує» триватиме у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї з 3 по 5 березня. Лілія Лоленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Найкращі читачі та читачки нашого краю взяли участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу «Книгоманія-2017», який відбувся у Центральній дитячій бібліотеці. Цей конкурс дає можливість його учасникам здобути перемогу не завдяки особливим талантам і здібностям, а завдяки систематичному читанню. Як все відбувалось, дивіться у наступному сюжеті. Всеукраїнський конкурс «Книгоманія» започаткувала громадська організація «Форум видавців» та Національна бібліотека України для дітей. Учасниками конкурсу є учні 6-7 класів. Конкурс проходить в 4 етапи. Перший – відбірковий – проходить у сільських та шкільних бібліотеках. Другий – міський, третій – обласний і четвертий – підсумковий – відбувається у Львові. Сьогодні в нашій центральній дитячій бібліотеці ми проводимо другий етап конкурсу «Книгоманія». Адже не секрет, що сучасну дитину, яка розбещена можливостями електронних розваг, інтернетом, різними гаджетами, здивувати чимось дуже важко. І тому мета цього конкурсу – це, по-перше, заохочувати якнайбільше дітей до читання, підвищувати особистий розвиток кожної дитини. У бібліотеці зібралося близько 50 учасників конкурсу з усіх шкіл Чернівців. Кожен з них на розсуд журі повинен представити свій читацький щоденник та прорекламувати улюблену книгу. Але одним із критеріїв є це найбільша кількість творів. І кожен оформляє по-своєму. Креативність буде враховуватися щоденника, грамотність і думки, які діти записують. І крім цього, кожен читач представляє свого улюбленого героя, представляє
або костюмом, або сценкою якою. Учасниця конкурсу Христина розповідає, що полюбляє читати з дитинства. І її улюбленою книгою, яку вона представить, є дитяча науково-фантастична повість «Таємне товариство боягузів» Лесі Вороніної. Мені не треба багато книжок перечитувати. Я не люблю записувати те, що прочитала, я люблю запам'ятовувати. Тому я спеціально писала читацький щоденник перед тим, як піти на конкурс. Я пораджу дуже цікаво було б прочитати цю книгу і другу частину цієї книги «Таємне товариство брехунів». Треба читати, тому що ви зможете перемогти в таких конкурсах. Наприклад, є конкурси різних письменників Вавасюка, Федьковича. От я, наприклад, того місяця зайняв в конкурсі Федьковича друге місце. І якщо ви будете читати, вчити вірші, то у вас буде ліпша пам'ять. Ви ліпше зможете навчатись в школі і отримувати ліпші оцінки. Лілія Луленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У спорткомплексі «Олімпія» відбулось відкриття турніру з футзалу серед жіночих команд «Буковинська весна 2017». Участь у змаганнях беруть 6 учнівських та студентських команд з усієї України. Більше в сюжеті Миколи Швеця. У рамках змагань до Чернівців приїхали команди з Луцька, Полтави, Львова, збірна Чернівецької області та команда ЧНУ імені Юрія Федьковича. Спочатку команди зіграють між собою у двох групах, після чого найсильніші вийдуть у плей-офф, де й визначать переможців. Це вже втретє ми організовуємо турніри, але зазвичай це були турніри серед команд студентства. А перший досвід – це коли приїхали до нас учнівські команди. І я сподіваюся, що це буде перший вдалий досвід, який ми далі будемо також продовжувати і на наступні роки будемо запрошувати як студентів, так і учнів-старшокласників. Олександра грає на позиції нападника у збірній Чернівецької області. За її словами, вона почала грати у футбол ще у дитинстві. Це з дитинства ще, так як ми тоді ще були маленькі і починали з хлопцями в дворі грати. Все починалося з двору, потім переросло вже в школі, грала з хлопцями. Далі побачили, грала в інших командах. Потім навчалася в університеті, грала за університет. Тепер представляю Чернівецьку область. Даний турнір відбувається з нагоди першого дня весни. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі на телеканалі «Чернівці».